Доброго дня! Тема нашого уроку – обмін речовин та енергії в клітині. Розглядаючи живий світ на клітинному рівні організації, ми помічаємо його єдність. Єдність складу, основні макромолекули в усіх живих істотах побудовані з одних і тих самих малих молекул. Єдність будови, кожна клітина містить ядро, занурене у протоплазму. Єдність функцій, обмін речовин подібний у загальних рисах у всіх клітинах. Так писав лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини французький мікробіолог Андре Львов. Що ж таке життєдіяльність клітини? Метою нашого уроку буде розглянути особливості обміну речовин і енергії в клітині, а також порівняти їх основні шляхи. Клітина є єдиним цілим, біологічною системою, елементи якої об'єднує спільний обмін речовини перетворення енергії. А життєдіяльність клітини – це сукупність процесів, що зумовлюють потік речовин, енергії та інформації і забезпечують існування клітини. Одним із визначальних принципів життєдіяльності клітини є її відкритість. Клітина обмінюється з навколишнім середовищем речовинами, енергією та інформацією. В цьому загальному обміні можна виокремити три етапи – потік у клітину, внутрішньоклітинні перетворення і потік з клітини. Всі ці процеси становлять зовнішній обмін клітини. Потік енергії, речовин та інформації в клітину відбувається завдяки процесам живлення, дихання, транспортування речовин, травлення і подразливості. Ці процеси за участі поверхневого апарату забезпечують надходження в клітину поживних речовин, вуглекислого газу, води, кисню, світлової та хімічної інформації, а також інформації про чинники середовища. У середині клітини відбувається другий етап обміну речовин, енергії та інформації внутрішньоклітинний або метаболізм. Речовини, енергія та інформація, що надійшли в клітину, включаються в хімічні і фізичні перетворення енергетичного і пластичного обміну. В клітині за участі усіх її структур синтезуються і розщеплюються, окиснюються і відновлюються, розчиняються і кристалізуються речовини. Світлова енергія – перетворюється у хімічну, хімічну у механічну, електричну у хімічну, і всі ці метаморфози супроводжуються втратами теплової енергії. Перебіг усіх процесів забезпечується генетичною інформацією ядра чи нуклеоїду. На третьому етапі з клітини виділяються кінцеві продукти обміну, теплова енергія, молекули чи енергія, чи є інформацією для спілкування з іншими клітинами. Основою цього етапу обміну речовин, енергії та інформації є такі процеси, як екскреція, секреція, тепловіддача і комунікація клітин. Основну роль у надходженні речовин, енергії та інформації відіграє клітинна мембрана, однією з функцій якої є саме транспортування. Мембранне транспортування – це перехід різноманітних речовин, енергії та інформації крізь клітинну мембрану. Механізм транспортування речовин до клітини та з неї залежить від розмірів частинок, що транспортуються. Малі молекули та іони проходять крізь мембрани шляхом пасивного чи активного транспортування, а перенесення макромолекул здійснюється за рахунок ендо- та екзоцитозу. Пасивне транспортування відбувається без затрат енергії шляхом простої дифузії, осмосу та полегшеної дифузії. Рушійною силою дифузного перенесення речовин є різниця їх концентрації по обидва боки мембрани. Гідрофобні речовини і, напевно, вода проникають у клітину або виводяться з неї безпосередньо крізь ліпідний бішар. А гідрофільні проходять через спеціальні канали, утворені інтегральними білками порами, які пронизують мембрану наскрізь. Такі канали забезпечують контакт внутрішньоклітинного місту із зовнішнім середовищем. Таким чином, проста дифузія – це рух молекул або іонів за градієнтом концентрації, тобто з ділянок з високою концентрацією в ділянки з низькою концентрацією. Наприклад, так відбувається газообмін у легенях і тканинах.
Полегшена дифузія – це дифузія, яка здійснюється за допомогою спеціальних білків-переносників, як правило, в одному напрямку, наприклад, надходження глюкози в еритроцити. Дифузію води крізь напівпроникну мембрану називають осмосом. Вода переходить від ділянки з низькою концентрацією солей до ділянки з вищою концентрацією. Активний транспорт пов'язаний із споживанням енергії перенесення молекул або іонів крізь мембрану проти градієнта концентрації. Енергія необхідна для подолання намагання речовин дифундувати в протилежному напрямку. Прикладом системи активного транспорту може бути натрій-калієвий насос, виявлений у клітинах живих організмів. У клітинах підтримується висока концентрація іонів калію, а в позаклітинному середовищі переважаючим іоном є натрій. Тому калій по градієнту концентрації намагається залишити клітину, а натрій – проникнути в неї. Натрій-калієвий насос – це інтегральний білок, який викачує з клітини натрій в обмін на надходження калію. Він приводиться в дію енергією АТФ. Більш як третина АТФ, яку споживає тваринна клітина в стані спокою, витрачається на роботу натрій-калієвого насосу. Підтримка концентрації цих іонів на певному рівні необхідна для збереження клітинного об'єму, електричної активності в нервових і м'язових клітинах, активного транспорту деяких речовин, таких як моносахаридів та амінокислот. Особливими видами активного транспорту є ендоцитоз і екзоцитоз, за допомогою яких різні речовини переносяться крізь мембрану в клітини або з них. У разі ендоцитозу плазматична мембрана вгинається всередину, утворює поглиблення інвагінації, які потім, відокремлюючись, перетворюються на вакуолі, наповнені рідиною мембранні похилці. Розрізняє два види ендоцитозу – це – фагоцитоз – захоплення і поглинання клітиною великих частин або цілих клітин. І піноцитоз – поглинання рідини та розчинених в ній речовин. Ці види є найбільш характерними для амебоїдних клітин і для клітин, які беруть участь у водно-сольовому обміні, наприклад, клітини печінки або нирок. Екзоцитоз – це процес зворотній ендоцитозу, його функція – виведення з клітин різних речовин. Шляхом екзоцитозу в травних вакуолей у найпростіших виділяються неперетравлені залишки. З клітин травних залоз – травні секрети та ферменти, з клітин ендокринної системи – гормони. Сукупність процесів, що здійснюють надходження в клітину необхідних для життєдіяльності речовин, називається клітинним живленням. У клітини рослин, ціанобактерій, фото- і хемосинтезуючих бактерій надходять неорганічні сполуки, з яких утворюються прості органічні сполуки, що визначає автотрофне живлення. Внаслідок гетеротрофного живлення клітини багатьох прокаріотів, тварин і грибів отримують прості амінокислоти, жирні кислоти та моносахариди або складні білки, ліпіди і складні вуглеводи, органічні речовини. Є в живій природі ще група організмів, які на світлі живляться за допомогою хлоропластів, а в умовах недостатнього освітлення поглинають крізь пори клітинної стінки низькомолекулярні органічні речовини. Це такі організми, як хламідомонада, діатомові водорості або кумахоїдні рослини. У них змішане або міксотрофне живлення. Живлення клітин відбувається за участі клітинної мембрани, гіалоплазми, хлоропластів та лізосом. Розщеплення простих або складних органічних речовин спрямоване на вивільнення хімічної енергії, що може перетворитися в інші форми. Слід пам'ятати, що в біологічних системах енергія існує в різних формах – хімічній, електричній, механічній, тепловій і світловій, які здатні перетворюватися в одну
одну. Так, хімічна енергія сполук, що розщепилася, використовується для біохімічних реакцій синтезу, перетворюється в механічну енергію руху, електричну енергію нервових імпульсів, теплову енергію для підтримання оптимальної для життя температури, світлову енергію біохімічного світіння. Обмін речовин клітини можна умовно поділити на дві частини – обмін із навколишнім середовищем і внутрішній обмін або метаболізм. Точніше, поняття метаболізму можна сформувати як закономірний порядок перетворення речовин і енергії в клітині, спрямований на її ріст, збереження та самовідтворення. Метаболізмом будь-якої клітини складається з двох взаємопов'язаних комплексів реакцій. У результаті першої групи реакцій відбувається розщеплення складних органічних сполук на простіші, а енергія, яка при цьому виділяється, запасається клітиною в формі макроергічних зв'язків ряду сполук, наприклад, АТФ. Ця група процесів називається енергетичним обміном. У результаті другої групи реакцій за рахунок енергії макроергічних зв'язків відбувається синтез складних органічних сполук із більш простих попередників. Ця група процесів називається пластичним обміном. Отже, анаболізм – це сукупність реакцій синтезу складних речовин із простіших, які забезпечують ріст клітини, оновлення їхнього хімічного складу. Під час перебігу цих біохімічних реакцій енергія поглинається, тому ці процеси називаються ендергонічними. Енергія забезпечує життєдіяльність клітини і утворення хімічних зв'язків між молекулами. Анаболічними процесами клітини є фотосинтез, хемосинтез, біосинтез білків. Катаболізм – це сукупність реакцій розщеплення складних речовин на простіші, які забезпечують клітину енергією для життєдіяльності. Процеси енергетичного обміну супроводжуються звільненням енергії під час розриву хімічних зв'язків, тобто ці реакції називають екзергонічними. Катаболістичними процесами клітини є гліколіз, бродіння та клітинне дихання. У клітинах водночас відбуваються процеси енергетичного і пластичного обміну. Вони взаємопов'язані між собою потоками речовин та енергії і здійснюються на основі спадкової інформації клітини. Першою особливістю катаболізму є те, що реакції катаболізму відбуваються за участі ферментів, якими є оксидоредуктази і гідролази. Завдяки їхньому упорядкованому розташуванню на клітинних мембранах чи у відсіках, відокремлених мембранами, реакції катаболізму є високоефективними. Через це перетворення хімічної енергії в інші форми здійснюється без значних теплових втрат. Другою особливістю катаболізму є те, що вивільнення енергії у реакціях розщеплення відбувається поступово, аж до утворення кінцевих продуктів окиснення – води і вуглекислого газу. Наприклад, під час повного розщеплення 1 моль глюкози виділяється близько 2800 кілоджоуля енергії. Третьою особливістю катаболізму є те, що хімічна енергія, яка вивільняється під час руйнування хімічних зв'язків молекул вуглеводів, ліпідів, білків, акумулюється в молекулах особливої речовини живого аденозин-трифосфорної кислоти або ж АТФ. Акумульована енергія цієї універсальної сполуки є доступною для різних процесів життєдіяльності клітин. Поживні органічні речовини, що надходять чи утворюються в клітинах, поділяються на малі біомолекули та макромолекули. Їхня молекулярна маса та просторова структура визначають особливості розщеплення. Макромолекули розщеплюються в клітинах завдяки гідролізу. Це реакції обмінної взаємодії молекул з водою за участі ферментів гідролаз. Білки за допомогою протеаз розщеплюються до амінокислот, жири за участі ліпаз,
розщеплюються до жирних кислот і гліцерину, а вуглеводи за допомогою аміласу до моносахаридів. При цьому виділяється близько 0,8% енергії, тобто енергетичний ефект цього етапу незначний, і вся енергія розсіюється у вигляді теплоти. Цей шлях розщеплення відбувається в ділянках цитоплазми з високим вмістом води або в травних вакуолях. Подальше розщеплення малих молекул поживних речовин відбувається шляхом ферментативних окисно-відновних реакцій, а вся їхня сукупність називається біологічним окисненням. Ці реакції – перенесення електронів з однієї молекули на інші, що каталізуються оксидоредуктазами. Більшість процесів окиснення в організмі супроводжуються відщепленням гідрогену від органічних речовин. Основними субстратами біологічного окиснення є вуглеводи та жири. Саме їхній катаболізм дає найбільшу кількість хімічної енергії. Біологічне окиснення в клітинах може бути безкисневим і кисневим. Безкисневе розщеплення або анаеробне розщеплення відбувається в гіалоплазмі і приводить до вивільнення незначної кількості енергії. На цьому етапі органічні сполуки зазнають розщеплення без участі кисню. Відщеплений гідроген приєднується цілою низкою молекул, внаслідок чого утворюються різноманітні продукти енергії. Безкисневе розщеплення є найпростішою формою утворення енергії в багатьох клітинах. Найважливіше на цьому етапі в клітинах є гліколіз, ліполіз, протеоліз та бродіння. Другий, набагато ефективніший шлях розщеплення органічних речовин – це кисневе розщеплення або аеробне розщеплення, або ж клітинне дихання. Воно відбувається в матриксі і на крістах мітохондрій за участю кисню. При цьому вивільняється основна частка енергії – понад 90%. Під час аеробного розщеплення електрони і протони гідрогену через нишку проміжних сполук передаються на молекулярний кисень з утворенням води. Крім того, виділяється СО2, а при розщепленні нітрогеновмісних сполук, таких як амінокислоти та нуклеотиди, ще й амоніак, який у подальшому підлягає знешкодженню. Отже, можна виділити три основні етапи енергетичного обміну або ж катаболізму. Перше – це підготовчий етап. Друге – безкисневий етап або анаеробне дихання. Та третє – кисневий етап або аеробне дихання. Домашнє завдання – виконати завдання на сторінках 75-79 і читати відповідний параграф. Дякую за увагу!